сьогодні громадяни Болгарії пішли на виборчі дільниці. Це вже сьомі позачергові вибори за 4 роки, нагадує Reuters. Виборчі дільниці відкрилися о 7:00 за місцевим часом і працюватимуть для всіх охочих зробити право вибору до 20:00. Одразу після закриття виборчих дільниць будуть оголошені результати екзит-полів, а попередні результати очікуються близько опівночі. Опитування громадської думки показує, що ці вибори навряд чи дадуть можливість вийти з політичного глухого кута, який уповільнив економічні реформи в одній з найбідніших країн Європейського Союзу. Низка позачергових виборів почалася з 2020 року, коли протести проти хабарництва допомогли розірвати коаліцію на чолі з правоцентристською партією GERB – громадяни за європейський розвиток Болгарії. Останнє голосування, яке відбулося в червні разом із виборами до Європарламенту, не виявило переможця, і жодна з нових політичних сил, які з'явилися в останні роки, не змогла сформувати стабільний уряд. Після голосування у червні 3 різним політичним партіям була запропонована можливість сформувати коаліцію в національних зборах Болгарії. Однак правоцентристські GERB, реформістські «Ми продовжуємо зміни» та популістські «Є такий народ» не вдалося зібрати цим політсилам більшість. Опитування громадської думки свідчить про те, що жодна партія знову не зможе отримати парламентської більшості, створюючи основу для нового раунду складних і тривалих коаліційних переговорів. Опубліковане у п'ятницю опитування JLab International Balkans показало, що GERB лідирує з 26,1% голосів. За друге місце змагаються реформаторська «Ми продовжуємо зміни» та ультранаціоналістична проросійська партія «Відродження». За даними опитування, вони набирають 16,2% і 14,9% відповідно. Прогнозована явка за цим же опитуванням складе трохи більше 31%. Болгарія потребує стабільного, добре функціонуючого уряду, аби пришвидшити потік коштів ЄС у її ненову інфраструктуру та підштовхнути її до прийняття євро, нагадують наші колеги з «Зеркала тижня». Плани щодо приєднання до єврозони вже двічі відкладалися через недотримання цільових показників інфляції. Наразі приєднання заплановане на 25 січня 2025 року. Парламентські вибори проходять і в Узбекистані. Недарма, пам'ятаєте, видання The Economist наприкінці минулого року, аналізуючи, який рік нас чекає цього року, писала про те, що вибори того чи іншого рангу відбудуться у щонайменше 70 країнах світу. От вони і відбуваються цілий рік. В Узбекистані сьогодні, в неділю, 27 жовтня, цей день у нас з вами сьогодні на календарі, розпочалися вибори до законодавчої нижньої палати парламенту та місцевих кенгашів, то так називаються у них місцеві ради. Про це повідомляє Report. Голосування почалося так само 8:00 за місцевим часом. Вибори проводяться за оновленим законодавством. Зокрема, відтепер жінки мають становити щонайменше 40% від кількості висунутих партіями кандидатів у депутати. Також для обрання депутатом достатньо отримати голоси відносної більшості виборців. Кандидата вважають обраним, якщо він набере більше голосів, ніж інші кандидати у виборчому окрузі, після чого зникає потреба проведення повторного голосування. Виборцям буде доступна інформаційна система eSayLov, яка надаватиме статистичну інформацію про виборців, виборчі дільниці та кандидатів у депутати через інтерактивні карти. Вибори в Узбекистані перше проводяться за змішаною виборчою системою, мажоритарною та пропорційною. Зі 150 депутатів половину обиратимуть до нижньої палати шляхом голосування за окремі партії. Інші 75 кандидатів обиратимуться вже в індивідуальному порядку. І всі вони були висунуті 5 зареєстрованими партіями Узбекистану. Загалом зареєстровано 375 кандидатів, висунутих в одномандатних округах, а також 500 кандидатів за партійними списками. Право висування кандидатів мають лише партії. На виборах присутні більше 1 000 міжнародних спостерігачів. Як зазначає Reuters, 37 мільйони Узбекистан має тісні економічні зв'язки з Росією, де працюють мільйони узбецьких трудових мігрантів. Але Ташкент зберігає нейтралітет у російсько-українській війні і заявляє, що дотримується західних санкцій проти Москви.